повернулися з міста Одеси, де відбувався всеукраїнський турнір з рукопашного бою. І він відбувався серед спортсменів усіх вікових груп. Це були спортсмени з 6 років, навіть і 5-річки виступали, до необмеженої кількості віку. Були спортсмени і за 30 років виступали. Ми представляли Хмельницьку область у складі збірної команди, яка складалася зі спортсменів з міста Стара Костянтинова, самсонівці, з міста Хмельницького, теж школа Самсон Право, і до нашого складу приєдналися декілька спортсменів з міста Меджибіжа, з населеного пункту з Меджибіжа. Виступили дуже гарно, ми черговий раз задоволені своїми результатами, ми як тренера дійсно задоволені тим, що ми робимо, адже наші спортсмени на цьому турнірі показали дуже достойні, гарні результати. Ми їхали на цей турнір, знаючи, що там будуть дуже сильні суперники, які представляли різні регіони нашої України, і це було, якщо можна так порівняти, навіть такий маленький чемпіонат України,